Йому пророчили місце міністра охорони здоров'я, та він обирає роботу в комітетах. Михайло Радуцький – донедавна засновник приватної клініки Бориса, нині слуга народу в парламенті. Ми надалі знайомимо вас із новими обличчями українських законотворців. Що Михайло Радуцький хоче змінити в системі охорони здоров'я? Чи залишиться в своєму кріслі Уляна Супруна? Ще про те, навіщо він брав участь у російській битві екстрасенсів? Ірина Заславець розкаже. Маріїнський парк. З одного боку – Міністерство охорони здоров'я, з іншого – Верховна Рада. Пане Михайле, крісло в якій з тих двох будівель ваше? Будете міністром чи комітет? Комітет. Я вважаю, що з моїм досвідом мені все ж таки вже треба займатися стратегічними речами, а міністр – це все ж таки виконавець. Михайлові Радуцькому 50. Успішна людина, мільйонер. У медицині все життя. Засновник Бориса – однієї з поміж перших приватних клінік. Її продав кілька тижнів тому, дотримавши обіцянки, яку дав президентові Зеленському, приєднуючись до його команди. Здається, ідеальна біографія. Якби не один сумнівний епізод, який йому згадали, щойно він пішов у політику. Да, ви точно були где-то в воді. Російська битва екстрасенсів. Михайло Радуцький серед гостей. Як ви потрапили на екстрасенсів? В Таїланді я потрапив з дружиною в цунамі. Вижило там з 800 людей 80 в цьому готелі. Потім те ж саме ТНТ запросило на передачу «Битва екстрасенсів», щоб перевірити, наскільки екстрасенси можуть розповісти, що було чи не було. Мене практично вигнали з передачі, бо я там знущався. Ось ці клоуни, які були перед цим, крім як клоуни, у мене другого слова немає. Найбільшого ворога екстрасенсів і всього іншого в Україні не було, ніж я. Я 100% проти всього, що немає доказової бази. Тут ми з пані Супрун однодумці. А от роботу команди Уляни Супрун, слуги народу і сам Радуцький не раз критикували. Як ви оцінюєте її роботу? Я б не хотів би ставитись особисто до пані Уляни. Я вважаю, що якщо прийняті правильні закони, їх просто мають виконувати, і тут прізвище ні до чого. Що позитивного в діяльності МОЗу за останні там 3 роки, 5 років? В цілому ми позитивно відносимось до тої трансформації, яка відбулася на первинній ланці. Це понад 28 мільйонів угоди з сімейними лікарями. Зміна принципів фінансування, коли гроші прямують за пацієнтом. Тобто ламати не будете? 100%. Партія «Слуга народу» і президент Зеленський – це не є комуністична партія, яка прийде до влади для того, щоб ми старий мір розрушимо до основання, а затім. Ми цього робити не будемо. Все, що було корисне, буде залишено, буде посилено, буде трошки, може, після ревізії змінено. Скільки часу піде на таку ревізію? Вікно можливостей не більше 6-7 місяців. І потім в нас залишається 1,5 роки на те, щоб трансформувати систему охорони здоров'я в страхову модель. Страхова модель – це планка 2 років. Так? Нема часу більше. Ви розумієте, ви встигнете за цей час? Президент навіть слухати не хоче, встигнемо, не встигнемо. Це команда президента, ми маємо встигнути. Серед головних помилок МОЗу, на думку Михайла Радуцького, ліквідація СЕС, унаслідок чого над інфекційними хворобами втрачено контроль. Ще один мінус – ініціатива ліцензування лікарів. Це коли в міністерстві вирішуватимуть, який медик профпридатний, а який – ні. Немає МОЗ виступати в ролі феодала, який буде вирішувати кожні 3 роки. Щось лікар не так сказав, він вже ту ліцензію ніколи не отримає. Головні ідеологи медицини мають бути лікарі. Лікарі, ви кажете, 20 тисяч для лікаря замало. Яка сума має бути? Я вважаю, що лікар має отримувати не менше, ніж 20% від того, що стоїть послуга. Якщо ти гарний лікар, в тебе стоїть черга, то в тебе може бути і 100 тисяч. Лікарні будете закривати? От тільки в нас гіперлупи імені Аміляна почнуть їздити по Україні, тоді можна щось закривати в райцентрах. Навіть якщо в селі живе 20 людей, а до того села їхати на гіперлупі не менше 5 годин, то ну як ми можемо там закрити амбулаторію? Не можна цього робити. Це принципово. З-поміж болючих питань нині трансплантологія українців, які потребують донорських органів або пересадження кісткового мозку, майже не оперують у себе вдома. Тоді як за порятунок кількох сотень людей держава платить іноземним клінікам мільярди гривень. Трансплантологія, що будете робити? Закон вже є. Треба просто взяти і зрозуміти, що не треба годувати Білорусь чи іншу країну, треба все робити в Україні. У нас немає часу, не пізніше нового року цей закон має працювати. Ми говоримо 30 хвилин, і телефон Михайла просто розривається від дзвінків. Це офіс президента, я написав, що трошки зайнятий. Тобто ви зараз на зв'язку 24/7? Ну, ви знаєте, я 26 років займаюся медичним бізнесом, тому я на зв'язку 24/7 все життя. Питаю про те, що нині є чи не найбільшою інтригою. Якщо Радуцький очолить комітет, то хто буде міністром?
Президент з вами радиться на тему, кого ж поставити міністром? Я вам так скажу, є шорт-ліст, є лонг-ліст, і по кожній з цих людей ми спілкуємося із президентом. А Уляна Супрун є в цьому листі? Давайте далі питання. Серед червоних ліній Радуцького, яких, каже, ніколи не перетне – популізм, корупція і зрада України. У політиці планує бути один термін. Я пішов в політику, щоб змінити, щоб зробити хоча б не для нас, а вже для наших дітей і внуків нормальну країну. Я бажаю вам успіху. Дякую. Я сподіваюся, що Дякую. У вас все вийде. Сам сподіваюся. Ірина Заславець, Дмитро Строкач, Олександр Терновий. Програма «Вікна» СТБ.